друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Пороми із назвою Керча Ейська Туран. Останні із діючих остаточно знищені. Місцеві журналісти повідомляють партизанам, а теж і нам про те, що 18 травня відбулося задимлення та пожежа моторів, після чого пороми відтягнули в доки, де відбулися потужні вибухи. Наразі не фіксується робота поромів. ЗС утаки влучили, а так МС знайшли свою ціль – Крим, відрізаний від Керчі. Два дні тому один із поромів врізався в кримське місто. Сьогодні о 4-й ранку на тому ж місці загорілася баржа. Міст терміново перекрили. На баржі вибухонебезпечні речовини, червоний сигнал тривоги. Сам же кримське місто наразі функціонує тільки в реверсному русі. Залізниця не може перевозити важку техніку через загрозу обвалу. Крим в пастці, а щоденні вибухи на пожежі тільки і свідчать про те, в якому зараз все стані. А минулої ночі Служба безпеки України та Головне управління розвідки Міністерства оборони у ніч на 17 травня організували атаки у Севастополі, Новоросійську та Туапсе. За словами Світана, новоросійський термінал по важливості знищення перевершує кримський міст. Він, звісно, теж має бути знищений, скоріше за все, що найближчим часом. Проте саме через новоросійський йде основний потік вуглеводної сфери Росії – близько 60%. Через один порт – 60%. Це ж назад йде валюта росіянам. Відповідно, це знищення і валютних постань, пояснив військовий експерт. Він додав, що крім того, сам по собі новоросійський порт є базою російського Чорноморського флоту. Скоріше за все, що довго готувалися, але підготували атаку. Такого типу треба, щоб ще працювали місцеві групи спротиву. Це така об'ємна робота Сил оборони України, розповів Роман Світан. Військовий експерт наголосив, що це не останній удар. Треба буде ще з десяток разів, аби повністю його виключити з економічного, енергетичного та воєнного обороту. Під час атаки безпілотників 17 травня у низці районів окупованого Севастополя пропало світло. Роман Світан пояснив, що це було знищення енергооб'єктів, які живлять воєнні об'єкти Севастополя. Це військова бухта, аеродроми, системи ППО, Чорноморський флот, його бази. Це все висить на енергооб'єктах самого Севастополя. Саме тому це теж одна з основних цілей при плануванні і проведенні майбутніх атак, розповів військовий експерт. Вивід з ладу енергооб'єктів кладе практично всю військову воєнку, поки не переходять на додаткові засоби генерації. Є час, щоб ішли ракети і виконували свою задачу. Це теж такий комплексний удар, додав Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».